Чернівецькій громаді 203 дитини-сироти та діти позбавлені батьківського піклування. З них 143 малюки живуть у родинах опікунів-піклувальників. З початком повномасштабного вторгнення кількість дітей-сиріт збільшилась. Деяких із них евакуювали до Чернівців. Хто має право на усиновлення? Як змінилась процедура під час війни? Які форми опіки існують в Україні? Розповість Євген Пасейлюк. Чернівецький обласний спеціалізований дитячий будинок заснували у 1934 році для дітей, які тоді стали жертвами війни. У 2022 році, у перші тижні повномасштабного вторгнення, сюди евакуювали 60 дітей з Києва та Житомира. 11 березня 2022 року до нас були евакуйовані 52 дитини з міського дитячого будинку імені Городецького, Київського міського дитячого будинку імені Городецького з Ворзеля. 52 дитини потягом були доставлені в Чернівці з Києва. Спочатку ці дітки були відправлені в Ахмадит на одну добу для того, щоб вони перепочили, тому що діти опинилися в зоні бойових дій, діти чули вибухи. Поліція та волонтери зустріли евакуйованих дітей на залізничному вокзалі у Чернівцях і привезли до дитячого будинку. Коли звучала тривога, діти в нас падали на підлогу, накривали ручками голову і не розуміли, чому ми не лежимо разом з ними на підлозі. У дітей був дуже тривожний сон. Наразі у будинку дитини 11 малюків, з них 5 з евакуйованих територій. Бажаючих взяти дітей в сім'ю, на щастя, дуже багато. І тому така маленька кількість дітей, але це нас дуже тішить і радує, тому що кожна дитина має свою сім'ю, має тата і маму, а дуже багато сімей, дітки ще мають братів і сестер. І тому це найкращий вихід із ситуації, що дитина не в сиротинці, дитина в сім'ї. Родина Опеченик у листопаді 2022 року усиновила доньку із Центру соціальної реабілітації та адаптації. Розпочали процедуру усиновлення ще у 2019 році. Родина звернулася до служби у справах дітей Чернівецької міської ради. Лише тоді питання вирішили. Ми точно знали, що це має бути дівчинка. Це якось навіть не розглядалися варіанти. Ось. І ми свідомо йшли, обирали дитину не маленьку. Ми вже обирали дитину... У нас від там 6 років. Від 6 і до 11 років. Так. Кандидатів усиновлювачі досить багато, ну плюс-мінус, а дітей маленьких невелика кількість. Просто реалісти. І фактично все. Діти, котрі постарше, вони нікому не потрібні, виходить так. Ну, умовно, тому що їх ніхто... Фактично, немовляти. Да. Ми фактично... зіткнулися на курсах, що всі 5 немовлят. До 3 років, щоб ніхто не знав. При першому знайомстві дитина була відкрита. Адаптація тривала півроку. Перші місяці були складними як для батьків, так і для дитини. Ми, коротше, зіткнулися з тим, що дитина ні читає, ні пише. В третьому класі. Не рахує до 10, ну взагалі. Ну. Фактично жодних азів грамотності немає. І це вже третій клас. І це вже третій клас. Якщо ми щось зробили, а мене там за це били, або там на мене кричали, ну, умовно кажучи. Ми намагаємось будувати стосунки на рівні діалогу. Для нас трохи було несподіванкою, але загалом, в принципі, ми вирішили, що з цим можна справитись. Беремося за роботу. Да. Доньці 11 років. Знайшла для себе хобі і стала відкритою до нових батьків. Ми маємо повний цикл довіри, скажімо так. Ми довіряємо доньці, донька довіряє нам. Вона, я так десь бачу, що вона нас вже сприйняла і визнала за батьків. Усиновителем може бути дієздатна особа не молодше 21 року, яка не притягувалась до кримінальної відповідальності, має власний дохід і власне житло. Сама процедура складається з такого механізму. Спочатку особи приходять до нас на консультацію, ми консультуємо, даємо перелік документів, і далі, відповідно до переліку, який визначений законодавством, вони збирають документи. Якщо вони зібрались за 3 дні, будь ласка. Надалі у нас є 5 днів для того, щоб виїхати, обстежити умови проживання даної сім'ї, скласти відповідний акт, чи є можливість в подальшому влаштувати в цю сім'ю дитину. І потім ми направляємо осіб на проходження навчання з питань виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. По закінченню навчання до нас повертається рекомендація і протягом ще 5 днів ми готуємо висновок про можливість осіб бути кандидатами в усиновителі. Наразі у Чернівецькій громаді дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, 203.
Більша частина у нас знаходиться в сім'ях опікунів-піклувальників. Це 143 діток. 35 дітей, наприклад, у нас виховуються в дитячих будинках сімейного типу в прийомній сім'ї. І якщо далі дивитися, то з цієї кількості дітей у нас 9 наразі знаходиться в інтернатних закладах, але ми проводимо роботу щодо влаштування їх до сімейних форм виховання. 5 у нас наразі перебувають в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. В Україні діють такі альтернативні форми сімейного виховання дітей – усиновлення, опіка та прийомна родина. Усиновлення – це прийняття усиновителями у свою сім'ю дитини на правах сина чи доньки. Встановлення опіки чи піклування – це влаштування дітей у сім'ї, які перебувають переважно в сімейних та родинних стосунках з цими дітьми. Опіка встановлюється над дітьми до 14 років, піклування над дітьми – з 14 до 18 років. Прийомна сім'я або прийомна родина є однією з форм влаштування дітей сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Діти, що втратили батьків або їхні батьки в силу різних обставин не можуть виконувати свої обов'язки, потребують родинного тепла і виховання. Додатково бажаючи допомогти дитині, можуть створити патронат над дитиною. Це послуга, яка створюється в громаді задля тимчасової підтримки дитини, яка потрапила у складні життєві обставини. Після того, як дитина потрапляє із закладу до родини, дуже важливий період адаптації дитини в сім'ї. І саме в цей час ми можемо підтримати такими послугами, як послуги психолога, логопеда, соціального педагога, простору дружнього до дитини і до батьків. До нас можна прийти, отримати психофізіологічне розвантаження. Також родини можуть отримати у нас матеріальну допомогу на закриття базових потреб дітей. І будь-яку допомогу, якої вони будуть потребувати, ми можемо підшукати для них, тобто зробити перенаправлення до інших організацій, якщо вони цього потребують. Євген Пасилюк, Андрій Курдубан, Павло Марковці. Новини СІ4.